Зелене світло команді мера. На 12-й сесії міської ради депутати з горем навпіл підтримали більшістю голосів пропозицію міського голови щодо кандидатур на посади заступників. Вибір Олександра Сінкевича задовольнив далеко не всіх присутніх. Наявність серед кандидатів не миколаївців з суперечливим минулим обурила окремих депутатів. На підтримку мерові підоспіли активісти з плакатами. Стоїть питання про назначення людей, які навіть не проживають в місті Миколаєві, за которыми есть свой шлейф какой-то, о котором говорят. Нам не надо, пусть лучше наши будут со шлейфом. Да, наши, николаевцы, николаевцы. То есть вы хотите сказать о том, что вы согласны с теми назначениями, которые хочет сегодня мэр назначить людей, которые не имеют к городу Николаеву никакого отношения, которые... А, вот так. Да, Сергей Сенкевич, а я понял. Не надо себе говорить. Секта. Сесію затримали на декілька годин, тож пристрасті лише розпалялися. Один з плакатів навіть зусиллями Владислава Єнтіна відправився у смітник. Щоправда, за кілька хвилин активісти вже піднесли новий. Додав фар очікуванню і Дмитро Талпа зі своїми трояндами, оберемок яких було роздано присутнім представницям прекрасної статі. Та усе це забулося, що іномер прибув до сесійної зали. Депутати нашого краю одразу дали зрозуміти, що не схильні ані до жартів, ані до поступок. Ни один городской голова не позволял себе такого неуважительного отношения к депутатам городского совета, которое произошло сегодня, на сегодняшней сессии городского совета. Фракция политической партии «Наш край» заявляет, що ми не будемо голосувати за предложену повістку дня сесії. Перенесення та затримка сесії, плутанина з документами – усе депутати пригадали Олександру Сінкевичу. Та головну претензію приберегли на десерт. Я ні в коєм мірі, як і всі колеги по моїй фракції, не можу підвергати сумнению право городського голови виносити ті чи інші кандидатури на утвердження на любые должности, предусмотренные действующим законодательством. Я ни в коей мере не сомневаюсь, как и все мои коллеги, в том, что это, скорее всего, профессиональные, достойные люди. Одна проблема. Я никогда, как и все мои коллеги по фракции, не видел ни одного из них вообще в лицо, не знаю их, не знаю, как и все мои коллеги, как их зовут, как их фамилии, и та выборочность, Александр Федорович, которую вы проявляете в... Извините, конечно, я здесь чувствую это, кулуарных договоренностях с одними и игнорировании других, вызывает справедливую, ну, будем так говорить, не очень хорошую реакцию. Висловив свою невдоволеність порядком денним і колишній очільник фракції «Самопоміч». Сергій Ісаков декілька хвилин зачитував статті законів України та регламенту сесії, що буде порушено у випадку, якщо депутати підтримають пропозицію мера. Сьогодні складається унікальна ситуація в зв'язку з тим, що в зал виноситься питання замах, який нарушає 4 статті 3 законів України і 8 пунктів 5 статті регламенту. Ми можемо з вами попасти в книгу рекордів Гіннеса. Я участвовать в такому безобразі не буду, а любое рішення, яке буде прийнято, оспорю в суді. До невдоволення депутатів та цілих фракцій Олександр Сінкевич поставився філософськи. Бути добрим для всіх справа безнадійна. Тож міський голова висловив сподівання, що зрештою народні обранці проголосують за наданий ним перелік заступників. Не назначаєш, кажуть так, держать старих. Назначив, так, його там назначив, привів там каких-то необстріляних. Назначишь каких-то людей, которые давно работают, скажешь, а, понятно, старых воров притащил. Назначишь людей, которые приедут работать, скажешь, а, варягов притащил. Кого бы я ни притащил, я приведу, хочу привести команду к управлению городом людей, которым я доверяю на сегодня и которых я, на которых я надеюсь. И если мои надежды, как городского головы, будут неоправданы, эти люди будут мной уволены.
Аби депутати мали змогу на власні очі побачити, на власні вуха почути кандидатів, не миколаївців, кожного з них по черзі запросили до трибуни. Після фракції розійшлися, аби обговорити їхні кандидатури. Пропозицію щодо голосування за кожного окремо Олександр Сінкевич відхилив. Фракція опозиційного блоку, на відміну від донедавна солідарних мерові фракцій, пропозицію мера вирішила підтримати одностайно, радіючи, що бодай за рік, але міський голова нарешті сформує свою команду. Якою буде її робота, покаже час. Олександр Федорович, як і будь-який чоловік, може помилятися. Но в данном случае, Александр Федорович, это право на одну ошибку. Сегодня депутаты городского совета фактически могут вам дать зеленый свет. И мы искренне надеемся на то, чтобы этот зеленый свет не оказался в конце концов красным. Александр Федорович, фракция «Оппозиционный блок» поддержит предложение, которое вы озвучили, но с сегодняшнего момента это ваша исключительная ответственность за этих людей. Пусть наши горожане, жители города Николаева, воочию увидят, чего стоит команда мэра города Александра Федоровича Сінкевича. Відтак, за ухвалення переліку заступників міського голови проголосувало 29 депутатів. Є серед них представники старої команди – Валентина Бондаренко, Юрій Степанець, Валентин Гайдаржи та Євген Шевченко. Є й нові, зокрема, і перший заступник мера Андрій Дадівєрін.